Постійний відвідувач зоокуточку Назар Осадчук полюбляє підгодовувати тварин. Приходить сюди із гостинцями. Буває, купую тут такі пакуночки, там, де всяка їжа є, і їм підгодовую. Там є яблуко, такі злаки, арахіс, буряк, морква. Його товариш Назар Гладій каже, має у зоокуточку своїх улюбленців і завжди намагається їх підгодувати. Черепашки, шиншила, морські свинки, кролики. Саме більше подобається. А приношу їм зазвичай морковку, кубурячок. За словами директора комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександра Боднарчука, у зоокуточку налічується 90 тварин та птахів. Це 20 різних видів. На даний період ми ті звірі, які потребують теплоти, перевели в теплі умови. Це шиншили, черепашки, морські свинки і нутрії. Ті, які не потребують, там лиси, ведмеді, кролики, фазани, вони залишаються на зиму зимувати. Вони не бояться морозу. Харчування на зимовий період збільшили і поповнили вітамінами, додає Олександр Боднарчук. Серпень, вересень, жовтень ми більше додавали риби для того, щоб набирали жир, більше м'ясної продукції і більше вітамінів. Зараз вже даємо такі сухі корма, як сіно, моркву, буряк. Єдиний ведмідь у зоокуточку ще не спав узимку, каже Олександр Боднарчук. Вони до 3 років взагалі не лягають спати, тобто він ще не лягав в спячку. Думаю, що може цього року він заляже. Надіємося, але на даний момент він ще не спить, так як погода ще дозволяє, теплі дні, то він в таку погоду не залягає. Він ще енергійний. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.